Так от зараз в Авдіївці працюють бригади першого добровольчого медичного шпиталю імені Пирогова, то ж добровольці, які туди поїхали, лікарі взяли відпустки, взяли вихідні за свій рахунок, розвернулись, поїхали. Чотири бригади кваліфікованих хірургів, медичних сестер, фельдшерів надають допомогу пораненим нашим бійцям, які там воюють. Це, до слова, про те, що ми говорили минулого разу, що реанімобілів немає, їх немає, тому що їх не закупили. Чому не закупили? Питання. Але зараз там знову працюють добровольці лікарями, хірургами, фельдшерами. На це надають допомогу.